Привіт! Пам'ятаєте, я колись говорив про моє невеличке дослідження, яке я провів в рамках мого досвіду і в цілому рівень сигналу. Я накопичував ці дані в мережі Wi-Fi. І на протязі близько 3 днів я збирав ці дані раз на 4 секунди. Ось у мене є стаття на DOW. Можете почитати, 90% мого Data Science проєкту написав штучний інтелект. Ось тут я, власне, описував, розписував, як все це працює. І цей проєкт переріс у датасет на Kaggle. Імена точок доступу я позмінював для анонімізації та взагалі для етики даних. Сам датасет доволі таки простенький, в нього є всього-навсього одна ознака, це рівень сигналу, ну ім'я точки доступу. Ось, плюс таймстеп, мітка часу. Але тим не менше, це мій перший, або я навіть його назву нульовий датасет на Kaggle, опублікований під ліцензією MIT. Тобто, будь ласка, можете скористатись.